Всесвітньо відома оперна співачка Соломія Крушельницька походить із Тернопільщини. Народилася 1872 року у Білявинцях, тепер Чортківського району. Згодом її родина перебралась до села Біла поблизу Тернополя. Зараз там на згадку про співачку діє меморіальний музей-садиба. Це людина, яка внесла великий внесок у розвиток нашої української культури. І про те, що нашу пісню українську знають у світі, то є її велика заслуга, тому що вона її несла і по Європі, і несла Північна, Південна Америка, навіть в Африці, в Єгипті була. Так що люблять пісню українську у світі, кругом. Ми сьогодні зібрали всі вшанувати пам'ять нашої Соломії. В нас в Білецькій громаді є похоронені батьки Соломії, вона в нас проживала, в нас є музей. Традиційно 23 вересня, у день народження Соломії Крушельницької, викладачі та студенти Тернопільського мистецького фахового коледжу, який носить ім'я співачки, приходять до її пам'ятника, аби вшанувати пам'ять патронеси та покласти квіти. До них доєднуються усі охочі. Цього дня пригадують її величезний внесок у популяризацію України та української пісні у світі. Вона була визнана при житті найкращою оперною співачкою на рівні тоді відомих таких чоловіків-вокалістів, як Шаляпін, Карузо та інші. Ми завжди всі свої події коледжу проводимо саме тут, біля підніжжя пам'ятки Соломії Крушельницької. Для нас це такий виховний момент для наших студентів. Вони черпають і цю енергію, і цей досвід, який дарувала світові наша землячка. І з її репертуару я дуже багато виконую пісень, творів, арій. Тим паче, що вона не тільки застановлялася на окремих творах українських виконавців, але була співачкою європейського рівня. І це дуже імпонує мені, як людині, яка вчилася оперного співу. І стараюся наслідувати і не підвести, чуючи її в записах, в архіві, з її репертуару виконання, яке вона давала, що це є щось особливе, що це є магічне, що це надзвичайна велика висота і ширина того голосу, потужний голос. У 2022 році 150-річний ювілей Соломії Крушельницької відзначатимуть на національному рівні. Ми ініціювали і клопотання до обласної влади, і ще минуле скликання обласної ради зверталося до Верховної Ради щодо відзначення на державному рівні. І я впевнена, що це святкування має бути не менш таким широким, як ми відзначали цьогоріч 150-річчя нашої теж видатної українки Лесі Українки. Майже 20 років тому у Тернополі на честь Крушельницької заснований благодійний фонд «Соломія». Основна його місія – популяризація імені співачки, підтримка молодих талановитих вокалістів і співаків. У грудні цього року у Тернопільському мистецькому фаховому коледжі планують провести уже четвертий відкритий конкурс вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької.